З першим снігом техніка комунальних підприємств АТП-25-28 та «Зеленбуд» вже на дорогах та у скверах Чернігова. Посипають, підмітають та прибирають. Сіллю та піском запаслися. Техніку відремонтували і навіть підфарбували. Підприємства 100% готові до холодного сезону, звітують їх керівники на своїх сторінках у Фейсбук та на нарадах у міського голови. Цього тижня синоптики обіцяють досить контрастну погоду. Загалом тиждень має бути теплим, а температура коливатиметься від плюса до мінуса. У нас там матеріально-технічні засоби, всі необхідні є, техніка є, люди працюють, але це життя і, ну скажімо так, в разі, якщо підсипає сніг, то велику протяжність, це більше 100 кілометрів доріг, за півгодини просипати важко. Відповідно, хтось там з необережності влітає і гололід, і, ну скажімо, наслідки, травматизм, розбиті машини там, і не дай Боже, що там шкода здоров'ю людей. Стан доріг на території області дочірньому підприємстві «Чернівський облавтодор» теж вважають задовільним. Проте акцентують, що не всі водії готові до першого снігу і досі не перевзули свої авто на зимову гуму. Це провокує ДТП на трасах. За прогнозом облгідромедцентру, серйозних опадів не очікується, але ожеледиця на дорогах буде. Температура вночі 4-6, в день 1-3 морозу.